Так, доброго вечора ще раз, шановні глядачі. Після того, як у нас сів акумулятор, ми продовжуємо нашу трансляцію з українського дому. Дивіться, ми зайшли всередину. Тут відносно чисто, наскільки це можна забезпечити, маючи таку кількість людей. Ага, бачимо тут доказ того, що борці за волю не вживають алкоголю. Бачите, я думаю, що не може бути алкоголь такими брудними ганчірками, зачинений після того, як його пили, чи перед тим. Що ми ще тут маємо? Маємо український прапор, який висить на другому поверсі. Маємо людей, які мирно так стоять губками і розмовляють одне з одним. Потім є велика кількість одягу. Хочу вам показати, що тут, я так розумію, що його сортують. Раз, починаючи звідси. Це якісь такі речі теплі. Ну, в принципі, це все теплі речі. Це все це верхній одяг. Потім ми маємо і так далі, і тому подібне. Одяг. І там ми маємо внизу пункт роздачі цього одягу. Преса, значить, ми бачимо, що інтенсивно йде лагодження вікон. Тож, у нас єдиний п'ятий канал. П'ятий канал. Ви з нами побач живуть. Наші колеги з п'ятого каналу. Там на другому поверсі автомайдан вже зайняв собі місце. Так, бачимо людей з битами, велика кількість. І тут я знайшла інфоцентр і медпункт. І, в принципі, мені дуже цікаво цих людей дізнатися, як вони дійшли до такого життя. Хлопці, доброго вечора, спільне бачення. Я всім ставлю одне єдине питання, чи два. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? 27. Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите? В даний момент заряджаю телефон. Ага. А так ведемо участь в такій добрій справі, що яка називається «Автомайдан». Ага. І «Автомайдан», він присутній в українському домі, чи? Ну, тут знаходиться штаб «Автомайдан». Ага. Координаційний. Ага. Координаційний центр, так? Так. А безпосередньо тусовка «Автомайдана», там, де люди збираються з автомобілями своїми, які раптово поламалися. Машина ламається централізовано на Європейській площі. Угу. Ясно. І скажіть, будь ласка, так, ще раз, бачите, відбувається життя. І скажіть, будь ласка, як ви дійшли до такого життя, що ви в свої 27 років о 2 годині ночі в українському домі переймаєтесь справами автомайдану? Тут, в принципі, як це сказати так, правильно. Багато зустрілося людей, які мають самі спільні інтереси, тому вночі не спиться чогось. Можливо, через те, що держава не спить тими довгими ночами, можливо, по інших якихось причинах. Але, в принципі, людей всіх, я думаю, тут об'єднує спільна, як то кажуть, думка, спільна ідея про те, що певно, що краще не поспати там місяць-два, не поспати нормальним чином, але все ж таки досягнути тієї внутрішньої свободи, яку ми все ж таки шукаємо, і в цьому даруємо наші весонні ночі. Тобто ви тут в пошуці внутрішньої свободи? Можна вам назвати це теж. Добре, а скажіть, будь ласка, у вас є дівчина? Є дружина. Дружина. Є дитина. Є дитина. І от коли ви сьогодні ввечері йшли з дому сюди, що вона вам сказала, дружина, дослівно? Я не йшов, правда, я проїхав перед тим 400 кілометрів, щоб сюди потрапити. Ну, проводи були не надто люб'язні, не дуже сильно. Дружина горіла бажанням, щоб я вночі провів. Ну, але потрібно приймати такі рішення, хоча вони не сильно є популярними, я маю на увазі, для сім'ї. Витрачати цей час, та, що потім доведеться витрачати час в концентраційних таборах, можливо, в інших цінах.
Тобто ви свідомі того, що перебування зараз на цій площі це загрожує строком від 8 до 15 років за участь в масових заворушеннях? Я думаю, що просто ціла країна перетвориться на концентраційні табори. Тут навіть не то, що там будуть якісь окремі зони чи там якісь табори, як за зразком могла, це просто буде ціла країна як концентраційний табір. І треба нам тут масово, ми тут, я кажу, в центрі Києва зараз робимо такий масовий підкоп під цю стіну, яку намагаються сполудити. Ясно. А скажіть, що ви робите там, що саме робите ви в якості цього підкопу? Ну, тут на місці беремо участь в автомайдані, допомагаємо киянам. Ну от що саме, що значить участь? От, як ви дієте, будучи учасником? Якості мобільної групи. Тобто ви переїжджаєте і що? Якості мобільної групи, яка реагує так на різного роду інформацію. Маємо бійку, преса побігла туди, побіжимо і ми. Я чоловік виводили, блядь! Ну-ка, Роза! Он не мог мне дать бейджик волонтера. Блин, мне дал. Он дал. Давайте сожжемся Богдана. Парни, стоять. Всем стоять, никого не трогать. Всем стоять, ждем, пока придет человек, который решает все проблемы. Никто никого не трогает. Все опустили руки. Руки опустили. Все стоят спокойно. Убери камеру, пожалуйста. Убери нахуй камеру. Спокойно стоим. Убери камеру, я тебя умоляю. Убери, пожалуйста, камеру. Убери камеру. Камеру уберите, блядь. Стоять спокойно. Все стоят спокойно. Посмотрите коменданта украинского дома. Все стоят спокойно, никто не двигает. Все стоят спокойно, никто никого не трогает. Вот. Все стоим спокойно. Все стоят спокойно. Убери камеру, блядь! Ну вы ругаетесь матами, ну ёпки пады, ребята. Нема что снимать. Что за маты, что за крики? Какой-то кипиш сделал. Камера – это наша сброя. Ну, что проблема? Что камеру убирать? Кто вот эти вот люди? Значить, вона зброя нас українського народу, щоб ви знали свою Україну, що творити тут. Розумієте, ми не повинні тут. Це не тут не ЖК, ми вільна держава. Щоб бачити, які дії тут відбуваються. І ми тут рішаємо питання. Так пиші позовіть, що це є комендант і комендант. Мінут! Ваші хлопці, знаєш, які ви Китаю вступили, коли ми підійшли. Я тобі вважаю, що воно має. А кого попа? Ну ти не задоволений. Ти куди не говориш? Один говорить. А ти не пущив.
Шановні глядачі, нагадую вам, що ми зараз знаходимося в Українському домі. Тут відбувається якась річ, якісь розборки з приводу того, що якісь два підлітки не сподобалися охоронцям, мабуть, вони щось таке зробили, підозріли. І тільки що відбулася дискусія з приводу того, чи можна це показувати на камеру, чи ні. Але в той час, як всі кричали, приберіть камеру, нас спільне бачення, вони як камеру не ідентифікували якось. І я не знаю, це комплімент чи ні. Але ми продовжуємо тут залишатися, і, в принципі, я вважаю, що нема чого ховати насправді. Кого, камери? Що? Камери? Нам нема чого ховати, якщо ми не чинимо якогось насильства або чогось поганого, правильно? Правильно. Якщо ми робимо все гарне, то нам, ми зацікавлені в тому, що це було видно. Бачимо, на другому поверсі вже зібралися глядачі. Короче, у нас четверо. Ми приїхали чотирьох. Я просто говорю, що ні, так а що почули все почали? Насправді, дивлячись на всю цю ситуацію, я думала, що про одне. Мала просто одна справа взяти владу, а друга справа її утримувати. І раптом, коли будівля зайнята, раптом виявляється, що тут потрібно дивитися за порядком, раптом виявляється, що потрібна якась внутрішня служба безпеки і треба виявляти людей, які вводять себе підозріло. І, в принципі, бачимо, що без якоїсь внутрішньої революції, зовнішня революція, вона міняє постаті, але не міняє систему. Ми вийшли, ми тут. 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 Ми тут
Тебе же говорят. Разбей. Слушай, да что ты пробуешь, хоть снимай. Не мешай мне работать. Я тебя, ты никому не нужен. Юра, легче тебе. Юра, разбери, чтобы все было мирно, тихо. Ультрасе разошлись, и чтобы... Мне лично без разницы, Динамо, Шахтер или Черноморец. Мы за одну идею, за истину и все. Алексей, начальник команды, тут є кілька хлопців, щодо яких є питання. Оце, раз, два, хто ще? Я взагалі... Да, ви це розберіться всі. Не нема різниці? Ні, ти ж як? Ти ж цей один з тих, хто тебе забрав? Де це дядько в карці? Ти ж ви їх забрав? Хто? Оцей, оцей? Цей, що один був. Все, значить дуже просто. Ми спокійні. Ми знаємо, як якусь місце, тому що у нас немає ніяких доказів так і так, але для того, щоб, скажімо так, не мати навіть питань і провокацій, ми спокійно просимо хлопців чемно покинути приміщення. От і все, будь ласка, а далі ми не з'являлися. Ви тут не з'являлися, і все, тому що ні, без можу. У вас немає жодних доказів, що тільки щось зробили. А чого ви взагалі поставили? І заводи відкрізати за Балакан. У вас немає жодних доказів, що ті люди вирішують. У мене є 5 світ. Що вони соли? Що вони кажуть? А чого їх? Це якась параноя. А може говорили через, що вони були п'яні? Я приїхав отсюда. Так, не сваріться, не сваріться. Значить так, хлопці, їдь в Крим. Вчувайтесь, що батько вийшов. Так, все. Не пишайте. Давайте, хлопці, будь ласка. Я спрошу, поконтролюйте це питання. Хлопці, як я попаду додому? Поспілки йде. По спілках видають квитки. Якщо... Так. Що ми побачили, що... Знову ж таки, одна справа взяти будівлю, а інша справа тут дотримуватися порядку. І знову ж таки, хочеться чи не хочеться, люди знову якось діляться на своїх і чужих. І час від часу з'являється побажання затворити камеру в пресі, але ми бачимо, що все ж таки здоровий глузд перемагає. І крім того, тут в нас є також люди, які охороняють палатку на спільне бачення. І вони, в принципі, за нас. Вони кажуть, що це наша преса. І такі, бачите, будні українського дому. Будівництва нової держави на, скажімо так, на руїнах старої. А ми виходимо на вулицю, тому що ми тільки що дізналися, що спільна справа зайняла будівлю Мін'юста на вулиці сусідній. І ми зараз йдемо на цю вулицю, і щоб подивитися, що там насправді коїться. І як це, тому що ми пам'ятаємо, ми були в Міністерстві аграрної політики, коли взяла спільна справа цю будівлю і бачили людей, які прийшли своїми особистими речами, а також мали дуже цікаву розмову. Тож тепер ми відправляємося на вулицю Городецького, я згадала, щоб побачити, що сталося з будівлею.